Урочисто підняли прапор України, а згодом біля нього замайорів і прапор Європейського Союзу. Це свідчення того, що європейський вибір України, курс на її інтеграцію до Європи є безповоротним. Це історичний момент. Піднімали прапори в рамках святкування Днів Європи в Україні. Разом із керівниками краю на урочисті заходи прибув і посол Хорватії в Україні. Свого часу Хорватія в боротьбі за європейське майбутнє страждала через вітчизняну війну. Нелегкий шлях чекав на країну перед вступом у Союз. Перед Хорватією стояли надзвичайно складні високі вимоги, як і перед Україною. А це в першу чергу стосувалося відновлення країни після вітчизняної війни, захисту прав людини, ринкові вимоги. Цей шлях був дуже довгий. Ми вступили в ЄС у 2013 році. Але я повинен наголосити, що у нас був повний консенсус у нашому уряді щодо вступу в ЄС, НАТО. Я думаю, що ваші громадяни теж солідарні. Я переконаний, що всі ці розмови, які ведуться між ЄС та вашими органами влади, будуть корисними, а мета буде досягнута. Так збігається, що якраз сьогодні Рада міністрів ЄС ухвалила рішення про скасування візового режиму для громадян України. Закарпатці ж радіють приємній новині. Революція в нас відбулася в зв'язку з цим, і от зараз, що в нас в країні твориться, це все, напевно, завдячуючи тому, що аби ми були в Європі, щоб Європа признала Україну. Так сталося історично, що ми самі змінити не можемо. Тому будемо вдячні за те, що нам допоможуть це зробити з боку Євросоюзу. Лише треба нам навчитися жити по-європейськи, для того, щоб нас Європа прийняла. Саме головне – рівень життя підняти, культуру підняти, щоб жити в Європі. Нині наша держава стала ще на крок ближчою до європейського майбутнього, заради якого свого часу гинула Небесна Сотня. Варто сподіватися, не за горами і вступ України в ЄС. Що стосується безвізового режиму, то він для українців стане доступним уже в червні.